Слава Богу, браті і сестри, сідайте, будь ласка, можна посміхнутися, хто в неї справа, зліва. От, через маску не знаю, чи вдасться. Ради вітати всіх сьогодні, так прекрасно зібратися. Я навіть не можу перерахувати, звідки ми всі приїхали. Але сьогодні ми всі разом у Домі Божому. Ми всі разом. Почали це спільне, я не знаю. Мабуть, ми півтора року вже не збирались, правда? Мабуть, півтора року, але ми почали з вечері Господньої. І я думаю, що в Царство Небесне і також почнеться вічне життя. Я думаю, з вечері Господньої. Але давати нам буде вже і сам Ісус Христос. Аллилуйя! Тому я всіх вітаю, всім дякую за служіння пастора, старші пастори, епіскопи. Дія кони, всі служителі різних рівнів, дякую, що ви в цей нелегкий карантинний час вистояли, зберегли церкву, зберегли служіння, що ви стояли в проломі, в молитві, переживали, молилися, благословляли. Я знаю, що цей нелегкий час бачив Господь, і за це буде особлива нагорода. В Господа на небесах. Давайте ми за всіх наших служителів віддамо славу нашому Богу. <плес> Аллелуя. Аллелуя. Сьогодні цей місяць у нас місяць утвердження, тому сьогодні у нас про реальне. Повсякденне наше життя. Знаєте, ми так приїжджаємо сюди, всі такі гарні, такі причесані всі такі, але вдома щоденно ми збуваємо трошки інші. І стикаємося ми дуже часто вдома з іншими проблемами, ніж навіть в служінні. Це реальне повсякденне наше життя. Ми сьогодні подивимося разом з вами із слова Божого, а що наше життя руйнує. Що наше життя руйнує? І тому тема сьогоднішньої проповіді шкідники мого життя. По-російськи це буде вредителі моєї житті». Шкідники мого життя. От я не знаю, чи у вас... У мене асоціація в дитинстві картоплі це колорадські жуки. От я не знаю, нас мама заставляла їх збирати. Ми їх збирали. Вони бистріше множились, чи ми їх збирали. Короче, і ці шкідники вони були і на яблунях свої, на картоплі свої, там, на помідорах свої. Я знаю, що боролися з цими шкідниками, але є шкідники, які з'їдають наше життя, які підточують корінці листя, які забирають соки з нашого життя. Ми з вами подивимося, а що це за шкідники. Івана 10:10 10 ми. Прочитаємо Івана 10.10 .10. написано, повинно бути на екрані. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. І так ми дивимось, братя сестри, за наше життя точиться війна. Ми думаємо, що так все просто проходить, що це моя дружина не з тої ноги встала, чи чоловік мій без настрою. За наше життя точиться війна між добром і злом, між небом і землею, між Ісусом Христом і дияволом. І ми бачимо тут, що диявол, він діє як злодій, він краде. Він краде в нас те, що Дає нам радість, дає нам благословіння. От, а Христос різниця. Ви замітили, яка різниця між Христом і дияволом? Диявол краде, а Христос пропонує. Диявол краде як злодій, а Христос пропонує. І так, браті сестри, що найбільше впливає на наше життя, на наше самопочуття, на е, наше щастя? Ми сьогодні подивимось таких п'ять шкідників, які, на мій погляд, найбільше впливають і найбільше підточують, руйнують, кусають, витягують соки із нашого життя, із нашого життя. І так, перше, браття, сестри, перше це перший шкідник або вредітель, перший шкідник це надмірне. Переживання, надмірне переживання. Еклезіаста 2,23. Адже буває, що все її життя сповнене страждань, а її діло це розчарування, коли не було спокою і серцю навіть на постелі, і справді одна лише марнота. Біблія нам показує про людину, яка переживає і що. Немає спокою навіть в весні. Людина лягла і все рівно переживає, переживає, переживає і переживає. Е, слово переживання це грецьке кахас. Буквально означає скорбота, досада гіркота. Скорбота, досада гіркота. Сучасне значення це мука, розчарування, досада, роздратування. Ось що таке переживання. Насправді. Е, Якщо сказати по-простому, це прокручування мультиків або прокручування серіалів в нашій голові. Це є переживання. Знаєте, переживання ділиться на два види: це переживання за минуле і переживання за майбутнє. Ніколи не буває переживання за сьогодення. За теперішній час ніколи не буває переживання. Ми просто не встигаємо переживати. А от за минуле і за майбутнє завжди ми переживаємо. Що ми переживаємо за минуле? А я була поганою дочкою, я була поганою мамою, я була поганою жінкою, я був поганим сином, я не доглядів батьків, я не, не додав, я не передав, я не зробив, і ми себе гриземо, вже давно всі померли, вже давно нікого не мав, Ми себе гриземо, гриземо, гриземо. І думаю, а якби мені вернути час, то я б я б сто гривень дав би більше, а якби зараз мені вернути час, то я б не казав би того, а якби мені вернути то я б того не зробив би. Братіза три, геть зробив. Все те саме, тільки ще гірше. Нічого не помінялося. Або, або переживання за майбутнє, і ми переживаємо, а що буде, а я піду на роботу до начальника, От, а що він мені скаже, а якщо я піду, а якщо я не впораюся, а це служіння, а якщо люди підуть, а якщо не прийдуть, а якщо хрещення приймуть, а якщо не приймуть, а якщо приймуть да відійдуть, а що буде, а що мені скажуть, а що пастор подумає, а що люди подумають. Браці це переживання. Минулого або майбутнього. Воно з'їдає, воно точить. Це шкідник номер один. номер один. Воно точить нашого життя. Точить нашого життя. Братя і сестри, як боротися з переживанням, як боротися з переживанням вірою те, що ми чули сьогодні. Хай буде воля Твоя. Хай буде воля Твоя. Вірою, тільки вірою ми можемо боротися е, з переживанням. Я хочу сказати сьогодні, братці одне дуже глибоке відкриття. Я хотів би, щоб ми вдумалися в це відкриття. Надмірне переживання являється гріхом. Коли ми надмірно переживаємо, ми грішимо. Це не просто я хочу, переживаю, хочу, не переживаю, я грішу. Чому? Бо я не довіряю Богу, а все, що не повірі, є ким? Гріх. Все, що не повірі, є гріхом. І тому не просто переживання, надмірне переживання. І тому, коли я прокручую мультики вчора минулого або кручу мультики майбутнього, не сплю, то насправді я грішу. Проти Бога, не довіряючи йому. Не довіряючи йому. Тому це дуже важливо. Це тому дуже важливо. І е е е я хотів би, щоб ми сьогодні, попросту я хотів би попросити сьогодні, дорогі браття-сестри, дорогі брати сестри, відпустіть минуле. Я хотів би попросити кожного сьогодні, особливо кожного служителя, відпустити. Минуле. Відпусти минуле. І е, майбутнє поручи в руки Господні. Довірся майбутнє в руки Божі, а минуле відпусти. Його нема, воно пройшло вже. Все. Ти не вправі щось змінити в минулому, а майбутнє поручи в руки Господні. Е, знаєте, багато людей, я знаю, що є люди в залі, які через надмірне переживання хворіють. Бог дав мені відкриття, що є люди, які хворіють від надмірного переживання. Вони п'ють таблетки, вони п'ють заспокійливе, вони травмуються, їхні сім'ї страждають, їхнє служіння страждають, вони в депресії. Чому? І вони не можуть звільнитися, по якій причині? Бо це гріх, на це треба каятися. За надмірне переживання треба покаятися і сказати, прости мене, Господь, що я тобі не довіряв, що ти мене простив уже сто разів, а я все копирявся, а я копирявся в цьому минулому, а ти мене давно простив, а я все рівно там щось там копошився. А я, Господь, майбутнє. Я тобі сказав, Господь, хай буде воля твоя, Господі. ну як це буде? Господь, хай буде воля твоя. Ну все-таки я переживаю. Я не довіряв тобі. Прости мене, Господь. І сьогодні я хотів би, щоб від надмірного переживання ми получили повну свободу. Повну свободу. О. Давайте ми разом скажемо прямо зараз. Скажи: я відпускаю, я відпускаю. моє минуле. Відпускаю. Давайте разом скажемо. Я віддаю в твої руки. Моє майбутнє. Амінь. Амінь. Давайте віддамо славу нашому Господу. Будь вільний в Ісусі Христі. Будь вільний в Ісусі Христі. Я впевнений, що кожний християнин, послухайте, я скажу ще зараз одне відкриття. Воно дуже тонке. Я впевнений, що кожен християнин робив максимум, скільки можна було робити. Ви зробили максимум, більше ви не могли робити. Вас, вас Господь не судить. Вас не судить Господь за ці речі, тому що ви робили максимум. Перестаньте переживати. Віддайте руки Божі. Покайтеся і будьте вільні в Ісусі Христі. Враг прийшов, щоб украсть убіть і погубіть. А що для чого прийшов Христос? Скажіть мені, що ви мали, імели життя з збитком, мали життя і мали з надлишком. Ви знаєте, як, хто знає, хто такі Вілсфорд? Хто знає, хто такий Вілсфорд? Це один із апостолів е, нашого часу, який е, який був, е, е, який дуже багато служив в чудесах і знаменах. І знаєте, через нього Бог дуже багато діяв, Дуже багато діяв через нього Господь. Знаєте, як він помер? Один із його друзів, у його, у одного з його друзів був похорон, хтось з рідні помер. Він поїхав на похорон. І ось, приїхавши на похорон, він по дорозі піднімається в дім, і там іде зустріч жінка. І він каже: О, шановна сестра, я вас вітаю, я вас пам'ятаю, я молився за вашу маму. Я молився за вашу маму. Вона йому відповідає: знаєте, Ваші молитви зробили моїй мамі ще гірше. А Вілсфорд вже був старенький. Він прийшов в кімнату, сів, схилив голову і помер з переживання. Він настільки це його вдарило, він настільки сильно любив молитву, він настільки любив молитися за людей. І оця рана, такі, таке от переживання забрало практично його життя буквально за секунди. Е, я хотів би, щоб ми розуміли, що ворог приходить украсть, що. Далі слідюче слово, що стоїть? Убіть, а що наступне? Щоб ми навіть в небо не попали, вбити фізично і ще погубити, щоб ми ще в пеклі були. Ось для чого приходить диявол. Надмірне переживання приводить нас у таку біду, приводить в нас в такі речі. Тому я хотів би, щоб ми були мудрими і. ми були... Е, Віддавали це у руки Господні. Віддавали в руки Господні. І так, друге. друге, другий шкідник, який точить наше життя, ми читаємо Матфія це непрощення. Це непрощення Матфія. Ми читаємо 6.15. 6.15. Думаю, що на екрані у нас є. Так, у нас є місце слово Божого. 6.15. Ми читаємо. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і, і ваш Отець не простить вам ваших переступів або ваших гріхів. Слово «непрощення» – це буквально грецьке слово афізма. «афізма» не відпускати, не залишати, не віддавати. Буквально це значить, як. Порівняти можна з тим, що м, чужі гріхи це як кайдани з гір'ями, які прив'язані до нас. Коли, наприклад, в нас є якась обіда чи якесь непрощення до людини, то фактично ми з цією людиною зв'язуємося через, через кайдани або через якісь ланцюги. І коли ми розкриваємо ці ланцюги, відкидаємо, то це означає, що ми прощаємо, ми звільняємося. Якщо ми не прощаємо, то ми за собою тягнемо тягнемо не тільки свої гріхи, але ми тягнемо гріхи чужих людей. Ви уявіть собі, що ми не здатні понести навіть свої гріхи. А тепер дивіться, що дияло задумав. А він задумав, мало того, що у вас свої гріхи вистачає, а ви носіть ще й чужі гріхи. Ви носіть їх з собою, хай вони вас здавлять, ви про них думайте, ви, ви, ви крутіть мультики про це, ви про це розсуждайте постійно, ви переживайте, ви кажіть, а я тобі сказав так, а ти мені так сказала так, а я тобі подумав так, а ти мені подумала так. І крутіть це в кінці кінців, а якщо це не один мультик, а якщо це багато таких людей, людина під цими тягарами може упасти і те, що диявол може вкрасти, спокій, убити і погубити людину. Украсти, убити і погубити людину. Чим бороти непрощення, чим бороти непрощення? Звичайно, покаянням і прощенням. Я не скажу вже тут нового, не скажу нового відкриття, але скажу непрощення це гріх. і сестра, непрощення це гріх. Як, як звільнитися від непрощення? Покаятися. Покаятися за себе. Господь, прости мене, що я не прощав. Прости мені, по суті, що я за собою тяг тяг оці. Кайдани з гір'ями чужих гріхів, назбирав їх, десятки, волочу за собою, і кажу, Боже, і співаю пісню, о, як тяжко Боже, мені на світі жити. І волочу за собою оце все. Навіщо ти його волочиш? Відпусти його. Відпусти, воно тобі не потрібне. Ти, ти, ти аби своє поніс. Ти свого не можеш понести. Воно своє, ноша наша нас додавить, а вже не говорячи про чужий нож. Відпусти чужі ночі, відпусти чужі гріхи, відпусти обіди, відпусти непрощення, тому що вони тебе задавлять. І прийде час, коли ланцюг стане довгим, тягар стане великим, їх стане багато, і ти перестанеш іти, ти впадеш. Ти вже не зможеш тягти за собою всіх цих тягарів, всіх цих непрощень, всіх цих обід і всіх цих чужих. Гріхів. Давайте ми скажемо разом: Господь Ісус, я відпускаю всіх моїх обідчиків. Я прощаю всім і приймаю від Тебе свободу в Ісусі Христі. Амінь. Давайтемо славу нашому Господу! Алилуйя! Раті, сестри, вчені одного університету, одного університету зробили дослідження. Вони взяли людей, в яких душить обіда і непрощення, і взяли людей, в яких немає обіди і непрощення. Так от люди з обідою і непрощенням не можуть високо підстрибувати. Фізично. Тільки ті, хто прощає, починають високо підстрибувати. Тобто чужі гріхи і непрощення мають фізичну вагу. Вони фізично давлять на душу. І людина, знаєте, перш ніж підстрибнути вверх, людина підстрибує в розумі, потім підстрибує душею, а потім тілом. Але коли людина задавлена, вона задавлена духом, душею і тілом. Вона повністю задавлена. Вона не може підстрибувати. І тому люди з непрощенням, вони отакі, вони нічого не можуть зробити, вони не можуть навіть стрибнути. І коли людина звільняється, вона стає як пір'їнка, вона стає легкою, вона неї легка хода, вона її підняти обличчя, в неї, знаєте, пам'ятаєте, Бог казав каїну, каїн. А що, що тебе опущені очі, а чого у тебе погляд опущений? Хіба гріх не в серці лежить? А він на Авіля обідився. Бачите, він приніс Богу квашеної капусти з помідорами, От. а Авель приніс ягна, ягня. То Бог вибрав ягня, і Авіль, е, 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 Каїн обідився на, на капусту. Обідився, що це так що це Бог капусти не прийняв його. От. І тому е, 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 його погляд він став, став знаєте, таким понурим. Тут голова пішла вниз, Бог каже, гріх лежить перед тобою. Очі підніми свої, прости, остав його. На жаль, сталася трагедія, він вбив свого брата. Те, що написано ворог хоче украсти, убити і погубити. Украсти, убити і погубити. І так, браття, сестри, як я вже зазначив. Чому? Тому що ми носимо чужі гріхи, а досить нам носити навіть своїх. Добре, добре, це такі шкідники, які мучать нас. Подивимося третє, третє, подивимося. Коринфянам, Перше Коринфянам, 10, 10 це нарікання або ропот. Нарікання або ропот. Не нарікайте. Або по російськи неронірабщиті, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Це слово грецьке гонгізо. Це означає бурчати, жалітися, бути незадоволеним. От ви бачили людей, вони постійно бурчать. От вони, вони постійно вони незадоволені всім. Вони не всім незадоволені погодою. Я не знаю, чи ви знаєте, але хтось, хто в церкві з 50-ників чи з баптистів, хто виходить звідти, то ви знаєте, мабуть, таку пісню. Значить, Пісню вот вони робчать і там робщуть понеділок, вторник, среду, і в четвер роблять суботу, воскресенья, ропчать всю неділю. Не подобається їм дождик, поганий плохой їм урожай і так далі. І співали таку пісню в церкві у нас колись, ще далеко. Знаєте, Да, це пісня така, начебто дитяча, але це правда. Я скажу вам, це правда. Люди дуже часто э, бурчать, їм все не, все, не, все, все не подобається, все не так. Ви знаєте, э, Я скажу вам так, що э, слово, слово нарікання або ропот його по суті можна перекласти як невдячність. як невдячність. І тому я думаю, що ви тепер розумієте, що для того, щоб перестати, перестати, наприклад, якщо мені не подобається погода, такий дощ, такий дощ, оце такі дощі почули, а що це така жрава, така жара, такої ніколи не було в світі, хуже чи в Саудовській Аравії, мене спекло, я жарився вже як в пеклі. А скільки це буде це жара? А що це за жара, оце це, а ось, це а, дощ такий, де він взявся цей дощ? Братці три, це невдячність. Є тільки один спосіб за те або про те, що мені хочеться роптати, те, за те треба дякувати. І все. І накати, яка гарна погода, яке степле сонце, який мокрий дощик, яка благословенна благословенна земля, благословена погода. Тільки подякую на те, що мені хочеться роптати, замінити. Нарікання замінюється подякою. Більш ніяким способом не визволитися. Так не можна. Господь, яке це сонце пекуче, мене спалило, мене мусю сім'ю, мене кондиціонера немає, я спати не можу. Господь, спасибо тобі. Слухайте, Так не вийде. Так не вийде, браті і сестри. Замінить його, замінить. Оце треба промовчати, а те сказати. Я хотів би, щоб ми щось зрозуміли. Що ми щось зрозуміли. Як я зазначив вже, чим боротися, подякою. Другого способу як нарікання визволитися від нарікання як подякою неможливо. І це з'їдає нас, знаєте, ми дивимося, і сатана нам підсовує. Дивися, сусід, дивися, який неправильний. Дивися, він на тебе дивився, косо подивився. А ти дивися на пастиря, він дивися, прийшов, не поздоровався з тобою. А ти дивися там, ібо. І знаєте, і воно наростає, і ти собі так накручуєш себе, накручуєш себе, а ти вже стоїш такий, знаєте, на височі, а всі внизу. І ти вже кожного пороставив по своїх місцях, ти кожному вже признає. Бачив їхню кару, ти вже кожного розставив там, де йому потрібно. Ти такий, знаєте, святий, великий, піднесений, а всі останні такі грішні. І знаєте, бу-бу-бу-бубу. -бу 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 -бу. І знаєте, в, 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 візьміть у в цьому в, в супермаркеті, всі стоять в черзі до каси, всі мовчать. Ви можете сказати, знаєте, як я чув, чув один, один жар, знаєте, от обернулися, от, по, по, говорить, яка сьогодні гарна погода, всі мовчать. О, ви знаєте, о, такі прекрасні дні настали, мовчать. І, і тільки обернувся, сказати, власть все ворує, ти всі да, всі знаєте, да, і все. Тема для українців. Представляєте? от. Тема у нас украли. Я завжди говорю, дорогі, якщо у тебе вкрали мільйон, де ти його взяв? Ну, де ти його взяв? У тебе влада вкрала мільйон. Де ти взяв цей мільйон? Ну поділися, десятину ти з нього здав, з того вкраденого. Ну, ну тебе вкрали. Де ти його взяв? Тому, браті сетри, це злюбна тема. Рептати. У нас погані депутати, у нас погані були, чи тепер погані, чи поганий президент, поганий, той був поганий, цей поганий, всі погані. Ну ти один хороший. Ти і диявол двох, От два пари, твікс. Ти і диявол, ви двох хороші. Всі остальні погані, всі погані. Браття сетри, це дуже велика біда. Зараз я скажу щось серйозне, браття сестри. Чому? Нарікання небезпечне. Я скажу зараз дуже глибоке відкриття. Браті, за три дуже глибоке відкриття. Читайте в Слові Божому, те, що я прочитав, 10-10. Не нарікайте, щоб не загинути від губителя. Коли ми нарікаємо, ми визиваємо з безодні демона на ім'я губитель коли ми нарікаємо боробчем, ми визиваємо з беззодні демона на ім'я Губитель. І як ви думаєте, кого він губить? Того, хто його визиває? І написано в Біблії, бо вони загинули всі від губителя. Загинули ті, хто роптали. Ізраїльський народ, ви пам'ятаєте, скільки вони роптали? Вода, то солона, то солодка, то перепелів багато, то перепилів манну, е, мало то манна, солодка, то кисла, то, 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 то вона нам приїлася, то, то нам жарко, то нам холодно. Вони постійно щось вимагали від, від е, е, Моїсея. То ми давайте зараз прямо підемо, то ні, ми не підемо завойовувати, то ми, як саранча, нас погублять, то ми все-таки завоюємо. Постійно міняли. В кінці кінців губитель, в Біблії написано, із тих п'яти мільйонів приблизно людей увійшло два чоловіка це Ісус, Навін і Халив. Губитель всіх положив. Браці і сестри, я б дуже хотів би сьогодні попросити нам, браці і сестри, Тікайте від нарікання, від ропота, як від прокази. Тікайте, бо за цим стоїть демон на ім'я губитель. Він вилізе з безодні і важе перших уб'є. І написано, украсть що? Убіть і... і погубіть. Так от ропот ропот, він іде він по, по третій стадії погубіть, погубити, тобто забрати і життя. І забрати вічність, і забрати вічність. Як ви думаєте, от коли ми дивимося на слово Боже, коли дивимося на слово Боже, ми бачимо Іуду, ми бачимо Іуду. Ну, класний парень був, правда? Ну, хороший був апостол, зціляв, звільняв, все робив, алілує, кричав, ну все нормальне був, діакон, пастор, ну нормальний був. Але от одного разу, одного разу, а знаєте, він був фінансист. Видно, він займався цими справами. Носив ящик, бухгалтер був, от міністр фінансів Христа. І знаєте, одного разу одна жінка помазала миром Ісуса Христа. І знаєте, і не спитали в нього. А можна було продати це мир за 300 динарів. Це за декілька тисяч доларів. І купити Христу. Христу купити, наприклад, е, е, наприклад, тройний декалон і помазати його тройним декалоном, а не тим миром за, за 5 тисяч доларів. Ви розумієте? Чі? І Іуда подумав, а чому мої думки не спитали? Брате, робот починається з того, а мене не спитали. А моєї думки не цікавляться, а мене не поважають, а вже, вже роблять без мене, а, а, хіба, а хіба я тут не главний, а хіба я не, не можу щось порадити? І в кінці кінців він з того пересердя, після помазання Ісуса Христа, зразу пішов до пересвященників і продав його за 30 срібняків. Продав його, ропот, він бубонів. Да як це так? На Ісуса Христа. Ну я розумію, ну, ну 20 дінарів, ну розумію, 100 дінарів, ну розумію, чи 150, ну 300 дінарів. Просто помазать. Оце це ж можна було б скільки та бідним дати. І я б взяв би трошки. І це там було б так, і, і мені перепало б, і ми поїли б. І це, це скільки всього було б. Ай-яй-яй-яй-яй. Як це так? Як це так? Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І це бу-бу-бу-бу пряма дорожка до пересвященників. Про це затрим. Хто знає, як закінчив Іуда? Хто до нього явився з безодні, скажіть мені? Губитель. Появився губитель, і відповів йому на його нарікання, на його ропот. Загинув безславно. Будучи апостолом, будучи. Одарованим, зціляючи людей, провідуючи Євангелії, маючи таланти, дари, будучи вибраним Божим, будучи серед 12 апостолів, закінчив настільки безславно, настільки безславно. Давайте ми прямо зараз скажемо: Господь Ісус, я каюсь за всякий ропот в моєму житті і за все. Дякую тебе. Дякую тебе. Дякую Тебе. Во ім'я Ісуса і всю славу нашому Богу. Давай віддамо дамо всю славу нашому Господу. Всю славу нашому Господу. Браці сестри, я хочу би, щоб ми не забули боротися, боротися можна тільки, подякою замість нарікання. Замість нарікання. Добре? Третє четверте. Четверте. Добре, четверте. Ну, це вже буде трошки складніше. Четверте. І так, читаємо Друга Царів. Емоційні рани і травми. Емоційні рани і травми. 13 22. 13 22. А uh... Зараз подивимось ми. Що ж до Авесолома, то він не розмовляв з Амноном ні про погане, ні про добре, оскільки Авесолом зненавидів Амнона за те, що той безчестив його сестру Тамару. І так, браті сестри, сталася трагедія. Амнон. Був людиною нечестивою. І ось він підманув Тамару, він сестру Весолома. Підманув, що він захворів, і він її знасилував. А потім, додавши до цього, він просто вигнав її, вигнав і обізвав її повією. Вигнав, і обізвав її повією. І ось про це узнав брат її Авісолом. І написано, що він настільки це його в серце запало, це була справді трагедія, справді трагедія. Але, браті сестри, я хочу сказати, що ця трагедія, вона вплинула на Солома. Ми ніде не читаємо далі про цю, про цю Тамару, ми не читаємо практично ніде. В російському це Фамар, по українськи Тамара. І от ми майже ніде не читаємо про неї. Я думаю, що їй життя склалось добре, що вона вийшла заміж, що вона пережила цю біль, пережила ці страждання. І вона, я думаю, простила і забула про це все. Але Авісалом не забув, він не забув. І перше, що робить він, це те, що він вбиває брата Амнона, свого брата. Він зібрав на день народження всіх і в кінці кінців вбиває брата Амнона. І обіда і ненависть за свою сестру Тамару, обіда і, ненависть, е, обіда, обіда і рана за сестру Тамару породжує ненависть. сестри, чим небезпека, я хотів би, щоб ми зрозуміли тонко, тонко зрозуміли відкриття, ще одне відкриття. сестри, чим небезпечна обіда і душевна травма чи рана? Чим вона небезпечна, чому її треба зразу заліковувати? Тому що вона породжує ненависть. Як правило, задавнена травма психологічна, чи рана, чи обіда, вона породжує ненависть. Як ви думаєте, а що породжує ненависть? Вбивство. Ненависть породжує вбивство. Ну, браті сестри, е я не знаю, чи ви розумієте, що ця рана має ще одну або обіда. Обіда. Тут, тут можна сказати, що психологічна травма, тут можна сказати, що тут є елементи і непрощення, але ми говоримо про емоційні, якісь ярко такі виражені психологічні травми. Для Веселома це була травма, як звичайно для, для Тамари. Але замітьте, що е, знасилували його сестру, його сестру. І дивіться, що робить непрощена не, не, не обіда. обіда. Вона породжує ненависть. А після цього Ав'ясалом публічно при всіх знасилував жінок свого батька. Ви замітили чи ні? Браці Сестрі, обіда притягне обіду. Рана притягне рану. Непрощення притягне непрощення. Ненависть притягне вбивство. І тому, як правило, ці люди, які переживали ці такі рани, якщо вони від них не звільнялися, знаєте що? Вони робили те саме, тільки гірше. Знасилували одну тамару тільки, а він знасилував десятки жінок. Чому? Тому що він дав місце рані в своїй серці, психологічній рані. І ця рана, ця обіду, вона росла, росла, росла. Вона вимальовувалася до різних картин. Спочатку до вбивства Амнона здається, ти вбив Амнона, заспокойся. Він не міг заспокоїтися. Чому? Тому що е, він не покаявся. В кінці кінців він знасилував жінок батька свого, а потім замислив саме головне, треба ще батька вбити. Тобто винувати Амнон, винувати жінки батька, винувати сам батько Давид, винувати всі. Тільки один, а веселом, правильний. правильний. Брацізатрі, це, це дуже небезпечна штука, дуже небезпечна штука. Тому е, він зробив ще гірше, ніж зробили з ним. Ніж робили з ним. Знаєте, і тому ці рани дуже часто бувають у нас. Е, е, і і кажуть, я питаю, ну, чому ти себе так поводиш? Я провів тисячі консультацій бесі, тисячі. Я питаю, чому так? У мене батько пив. А чому сестра, ти, чому ти така агресивна? Я питаю до сестри: а чому ти така агресивна? У мене чоловік бив? Представте собі, її чоловік бив, тепер вона агресивна. Розумієте? Замість того, щоб цю рану залікувати, і Якщо чоловік мене бив, то я нікому не буду завдавати ран. Логічно, правда чи ні? Ні. Ну, як правило, рана на рану, ненависть на ненависть. Тому дуже важливо, щоб ми могли звільнитися від цих всіх, е, е, психологічних травм, психологічних травм. Я хотів би, е, щоб ми шукали, знаєте, ми часто проводимо служіння зцілення і звільнення. І от у нас буде на річницю, також буде служіння зцілення звільнення. Я хочу сказати тобі, браття сестри, шукай не тільки зцілення і звільнення своєго, свого тіла, шукай зцілення твоєї душі, твоїх емоцій і твого серця. Бог так само зціляє і серце, не тільки тіло, Бог зціляє і серце, бо поранене серце, поранене серце веде. До такої самої біди, від якої воно отримувало рану. Ось в чому проблема душа, емоційних ран. Воно веде до такої самої або ще гіршої проблеми, яка була у нього. Ви знаєте, я колись в молодості, мене чомусь не везло мені з пасторами. От мені, от мені щось не, не везло з пасторами. Мене пастори, так сказати, чесно скажу вам, так, пастори мене недолюблювали. От де б я не був, мене завжди недолюблювали пастори я такий був? Я вже не пам'ятаю, не знаю. І в мене була така, знаєте, обіда на пастирів. Такі були. Знаєте, я був, я пастирів, ну, вважав це, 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 це другим, я не знаю після, після кого. Це, такий от, це, це таке, таке було зло. І знаєте, і прийшов час, Бог зцілив, моє серце, Бог зцілив моє серце. І раптом я зрозумів: слухайте, із десятки тисяч пастирів в Україні, десятки тисяч. Можливо, два завдали мені рани, але 20-30 тисяч вони прекрасні пастори, вони прекрасні служителі. І сьогодні, коли Бог зцілив моє серце, я скажу вам так, після Бога друге слово, яке я проголошую з пошаною це слово пастор. Після Бога друге слово для мене це слово пастор. Настільки я поважаю сьогодні пасторів. Бо я розумію, це диявол накрутив мене, диявол накрутив. І сьогодні він може тебе накрутити на будь-яку категорію людей. Він може тебе накрутити на міліцію чи на поліцію. Він тебе може накрутити на владу, він тебе може накрутити на діяконів, він тебе може накрутити на пасторів, він тебе може накрутити на, на начальників на роботі. Диявол може тебе накрутити. І ти отримаєш цю рану і в кінці кінців. Саме гірше, ти станеш таким, якими як, як, такими, які задали тобі цю рану. Тому е, шукай, як би звільнитися, шукай зцілення, шукай зцілення. Е, можливо, у когось я, можливо, хтось прямо зараз переживає рану в своєму серці. Можливо. Ви бачили, як батько бив матір, чи, можливо, вас били особисто, чи можливо когось зґвалтували в дитинстві, можливо, над вами проявили якесь насильство, і вас до цих пір болить ця рана. Браті і сестри, сьогодні Ісус Христос в цьому залі, щоб зцілити вас. Амен. І зцілити вашу душу. Давайте ми, закривши очі, щоб не смущатися, давайте ми скажемо: Господь Ісус, ізціли мої рани, залікуй їх. Я прямо зараз приймаю прощення, приймаю очищення і зцілення моєї душі, моїх емоцій во ім'я Ісуса. Амінь. Давайте віддамо славу нашому Господу. Аллилує. Браті, сестри, останнє, останнє, е, останнє. Е, з шкідників, що руйнує наше життя, що руйнує наше життя, це стереотипи. Четверта царів, 5:11, четверта царів, 5.11 ми читаємо, е... четверта царів. Е... 5.11 ми читаємо такі слова. Може, вже є. Але. Нааман обурився і відходячи, сказав, ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа Бога свого. У російському перекладі написано, а я думав, а я думав, а я думав. Неєман це сирійський воєначальник, який захворів на проказу. І ось одна маленька дівчинка, яка, яка попала в полон і стала служницею в домі Неїмана, вона сказала, що в Ізраїлі є пророк, він міг би зцілити Неїмана. І Неїман, він пішов спочатку до царя, цар злякався, потім послав до Єлісея, коли Єлісей до нього не вийшов, і сказав йому, хай сім раз скупається в Йордані і буде чистий. І тоді Неїман скипів. У нього спрацювали стереотипи. Він собі уявляв, що зцілення повинно бути так. Бесіда з пастором повинна бути так. Оце е, молитва повинна бути так. Оце служіння повинно бути так. Оце спів повинен бути так. Оце повинно бути так, стереотипи. А я думав, а я думав, він вийде, помолиться, помаже її оливою, призве ім'я Бога, покладе руки і проказав, по. І щезла. А Єлісей не вийшов і сказав, хай скупається сім разів. І знаєте, обурився. І якби при ньому було достатньо війська, я думаю, що він вбив би Єлісея. Але війська було замало. І слуги йому кажуть, слухай, то він тобі сказав чуть-чуть, він тобі так мало сказав. Якби сказав щось велике, хіба ти не зробив би? Він сказав таке маленьке. Ну попробуй скупайся. Він говорить, да мої ріки, да, да ріки в Сирії, да ріки там такі проти цієї калюжі, цього болото, я в цьому болоті купатися буду. Кінців, кінців, туда, в кінці кінців заліз туди в а... Хтось бачив Йордан чи ні? От хтось бачив Йордан, насправді це калюжа. Да, така от, знаєте, от, вода там жовта, така з грізюкою тече. От і дійсно Єлісей був з юмором. Знаєте? Він так от Ємана трошки скупав так. Молодець, Єлісею Ели, 5. На <сих, сих>, те, що навчив трошки. От, він скупався там у цих жабуринях і став чистий, і став чистий. Зовсім. Браті сестри. Ви знаєте, це кліше. Дуже часто в нашій голові диявол наштампував різних кліше. А я думав, а я думав. Це стереотипи, які не дають зрозуміти інших. Це стереотипи, які не пускають щось нове в наше життя. Не пускають нове в наше життя. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли, є багато стереотипів. О, є стереотипи у нас. Десь ми собі уявили, співати група прославлення повинна так. Знаєте, казав Поляк, где так написано? А где так написано? Де так написано, як вона повинна співати? Хтось мені скаже, як, як повинна виглядати група, як вона повинна співати і яким способом. Хтось скаже, а, от, а служіння так повинно проходити. А хтось скаже, як повинно служіння проходити. А де так написано? Біблія спеціально не написала, бо Біблія знала, що будуть баптісти, післядники будуть харизмати. Біблія знала про ці речі. Щоб не побували один одного, то Біблія взагалі нічого не написала. Славте Господа. молитва, слово, щоб було, е е і прославлення. Все. А як ви будете це робити? Це вже ваші проблеми з музикою, без музики. Як хочете так робіть? Тому е кліше знаєте, і дуже багато, е е дуже багато кліше в нашому житті. Ага, Жінка повинна бути ось така. Я вранці встав, вона тако, ту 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 Ось тобі кава з е, е, півметровою колбаскою. Ось тобі, значить, е, е, сардельки одварені, пожалуйста, поїж. Чому? А мама в нього така була, в нього така мама була, бігала перед ним на п'яточках ззаді. І він думав, що така жінка буде. А жінку він е, проснилося йому, що вона, вона, вона спить рядом, От, і йому приходиться вставати. А не спрацьовує кліще. Він до неї, а чого ти мені їсти не готує? Та вона йому каже, що ти мені їсти не готовий. Та моя мама готувала. Говорить, ти моя мама готувала. То й що? І що далі? І до чого? Кліше, спрацьовує кліше. А мій батько, він такий, він там, він там все, він сам електрику робив, він сам все робив, Послухайте, тут кліше, а я не вмію робити. То що ж я не вмію робити? Послухайте, і ми бачимо через окуляр спеціальне кліше, а я думав, це мішає нам жити. Це ж руйнує наше життя. Браття і сестри, знаєте, що робить кліше? Ще одне відкриття, скажу останнє, у нас буде молитва. Братій сестри, кліше, кліше, яке от було в Неймана, а я думав. Воно мішає нам зрозуміти інших і прийняти нове. Оце кліше, а я думав, не дає нам зрозуміти інших і прийняти щось нове. А в Біблії написано, а Бог творить все, що нове. Я скажу вам, я скажу вам так чесно. Зараз повідаюся. Я був в підлітковому таборі. Я був у підлітковому таборі. Давид, де він є, привіт. Е... Скажу вам так, музика, я скажу вам так, ну. Зрозуміти, так, я підбираю слова, слухайте. Катастрофа повна, повна катастрофа. Світло в очі блимає, баси ревуть, гудуть. І знаєте що, до мене приходить оператор і говорить. Вам сподобалась музика? Я говорю, а чого? А ми збавили звук два рази. Для мене спеціально в два рази збавили. Я там чуть з ума мене зійшов з тим звуком, а це, оказується, був збавлений звук. Представляєте, спеціально під мене. От представьте отак. От Але знаєте. Була молитва. От було таке прославлення. Але я собі задаю питання: я ж не підліток, тому я не можу подивитися їхніми очами на ці речі. І я вирішив все-таки дотерпіти. Представляєте, я вирішив дотерпіти до кінця. І там була молитва. Молита була за хрещення Духом Святим. Браці сестри, ці підлітки стали масово отримувати хрещення Духом Святим. Вони стали масово говорити іншими мовами. Вони стали бачити видіння. Я сказав Господь. А Духу Святому там музика не помішала. Представте собі. Мені помішало, я все-таки ж таки ж епіскоп, не що там душа ти, що ж він. А я ж я, епіскоп. Я, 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 я не знаю. І була одна дівчинка з баптистів там. І от коли стало хрещення Духом Святим молитися, вона втекла. Тому що ну, їй теж кліше сказали. Знаєте, у баптистів є своє кліше. Ти будеш п'ятдесятників. Головне, не говори іншими мовами. Заговорять. Заговорять. Все. Вона вийшла на вулицю, так і молитву почалася, вона на вулицю. І сидіть собі на вулиці. Сидь собі на вулиці, там моляться, моляться, моляться. Чує за нею, хтось молиться ззаді. Молиться хтось за неї. Вона дивиться, нікого нема. Обертається, а це вона сама молиться на інших мовах. Алілуя! Там на вулиці вона втекла. І Бог її хрестив Духом цим. Для Бога немає кліше. Для Бога нема кліше. Сестри, для Бога немає кліше. Я знаю. Пройде два-три покоління і знаєте, що будуть робити? А, а що будуть робити діти цих підлітків? Як ви думаєте, що вони будуть робити? Яке в них буде прославлення? Хто скаже? Знаєте, яке буде прославлення у них? Вони будуть співати пісні, як православні. А ці будуть на них казати, що вони отстойні. От. А ті будуть співати... А чи будуть казати, да хіба це музика? Треба отак, от це просто, отак Бог любить. Ми ні, то от стой, а оце правильне таке. браті та сестри, я думаю, що Бог дивиться на серце, правда чи ні? Амен. Бог дивиться на серце. Бог дивиться на серце, наше серце, твоє серце, моє серце. Неймана серце було гордим, і Бог захотів його трошки указати. Болоті помок помокати його, хотів калюжі трошки мокнути. Раз, другий, раз, третій, четвертий, п'ятий. Мало було, шостий, мало, і на сьомий раз вже Нееман вже здався і зцілився. Аллилуйя, Аллилуйя. сестри, ти звільнився від кліше тоді, коли звільнився від власної гордості. Кліше це гордість. Давайте ми разом скажемо: Господь, я прошу тебе, звільни від всякої гордості, щоб я розумів інших. І приймав все нове, во ім'я, і всю славу нашому Господу. <плес> Алілує! І все, браття, закінчуємо вже. Закінчуємо вже. Я чуть-чуть планував рівно половину закінчити. Останнє, знаєте, у нас було весілля одне. Е, у нас було одне весілля. І на весіллі молоді е, салют пустили. в кінці Палили салют і салют, чи, чи, чи їхню честь, там, прогримів салют. А батько наречено був з другої церкви десь, там кліше в них таке, знаєте, свої кліше. І він говорить, пастор, як ти міг таке беззаконня допустити в церкві? Я говорю, яке беззаконня? Ну, Салют, говорить, це ж страшний гріх. Представляєш, це ж беззаконня є. Я говорю, дорогий брат, де так написано? Говорю, як так написано? Всі знають про це. Всі знають. Всі знають, що це людський гріх. Як ти не знаєш такого? Я вже перше чую. Візьміть Біблію, покажіть мені, де написано. І я зразу покаюся. А З тобою нема що говорити о цьому. 23, чому? Ми часто думаємо, що наші думки це Біблія. Ми часом думаємо, що наші стереотипи це Слово Боже. Ми часто думаємо, що наші кліше, які ми поставили, це, це Біблія. 23. Біблія це є Біблія, а мої думки це мої думки, це різні речі. Хай Бог нас благословляє, звільняє. Давайте ми встанемо для молитви. І так, браті сестри, я хотів би сьогодні запитати, що мішає тобі жити? Що гризе твою душу? Що не дає спати? Що забирає настрій, що тривожить? Сьогодні День свободи. Сьогодні День свободи. Ми говорили про шкідників, які точать наше життя, які руйнують наше життя. сестри, якість Твого життя і мого залежить не від грошей, не від віли, не від авто. Воно залежить від того, чи я прийму Христа, чи я буду на поводку у диявола, у злодія, який приходить украсти, убити і погубити. Якість Твого і мого життя заключається в тому, кого я впускаю у своє серце. Кого я впустив, таке і життя. Тому сьогодні є час, сьогодні є молитва покаяння, зцілення, звільнення, очищення і молитва свободи. Давайте ми зараз помолимось. Я хотів би перш за все, щоб ми покаялися. Якщо щось торкнулося тебе, покайся в цьому. І сьогодні Господь дарує нам свободу. Небесний Отець. Ми сьогодні дякуємо Тобі за цю величезну привілегію, дякуємо тобі, Господі Бог мій. Я прошу тебе, Бог наш, прости нас. Прости, що часто Господь вкралися в наше серце ті речі, які ми думали, що вони наші, що це якісь наші переживання, наші емоції, а насправді це уловки і підтасовки диявола, які він підсунув, щоб украсти, вбити і погубити. Господь, прости нас. Сьогодні ми каємося. Каямся Господь у надмірних переживаннях, каємся в непрощенні. Ми каємося Господь сьогодні е, в різних е, вропотів, наріканні, емоційних ранах, в стереотипах. Прости нас, Господь Бог мій. Ми приймаємо Твоє прощення, очищення, ми приймаємо, Господь, святій Твоїй крові свободу, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми приймаємо свободу, Господь. О, Дух свободи. прийди прямо зараз. Свобода в Ісуса Христі. Свобода в Дусі Святому, прийди во ім'я Ісуса. І хай прийде ця свобода для нас, і хай слава буде Твоєму імені. Бо де Дух Господній там, свобода, де Дух Господній там. Свобода. Свобода. Де дух Господній там Свобода. і всю славу нашому Господу. Ви будете справді вільними. Біблія говорить, якщо син звільнить вас. Будьте в свободі, ходіть в свободі, хай ім'я Господнє буде благословенно. Е, І е, остання Останнє моє благословіння, яке я хочу зараз проголосити прямо зараз во ім'я Ісуса Христа. Нехай благословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе, і Хай дасть тобі. Мир і скажемо амінь, амінь і амінь. Ще раз слава нашому Господу. з миром Божим.